Доброго дня, в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Без необхідних підручників розпочнуть навчальний рік учні 1-х, 5-х та 10-х класів Хмельниччини, які навчатимуться за оновленими програмами. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Першокласники, які навчатимуться за програмою нової української школи, з необхідних підручників забезпечені на 80% лише першою частиною букваря. Для 40% учнів 10-х класів Хмельниччини надійшли підручники лише з фізики. П'ятикласники забезпечені усіма підручниками на 80%. Решта класів проблем з підручниками немає, каже Тетяна Дупляк. Проблема підручників у цьому році існує як ніколи. Це є проблема загальноукраїнська. На сайті Інституту модернізації освіти розміщені усі макети оригінальних підручників усіх авторів в електронному варіанті. Тобто і учень, і вчитель, і батьки можуть легко отримати доступ до електронної версії. Якщо ж є населені пункти або діти, які не мають такого доступу, сьогодні буде стояти завдання перед учителем надати дитині роздруковані матеріали даного підручника і даного розділу. Ми очікуємо уже в перші тижні вересня надходження підручників окремих для перших класів та десятих класів, але в першу чергу все ж таки будуть видруковуватись підручники для першого класу. Якщо ми говоримо за 10 клас, то ми очікуємо, що до жовтня місяця, ну хай це буде початок, середина жовтня, підручники також будуть надійдуть. Сьогодні в обласному центрі стартує фестиваль «Республіка», розповів його організатор Андрій Зоїн. Триватиме він 3 дні до 2 вересня. Хедлайнером першого фестивального дня стане український гурт «Бумбокс». Загалом у цьогорічній республіці візьмуть участь 50 виконавців. Вхід у перший день фесту буде безкоштовним. Ми як муніципалітет цього року, це результат наших спільних перемовин, робимо перший день. 31 серпня вхід безкоштовний, це буде наш подарунок як від муніципалітету хмельничанам в рамках фестивалю і забезпечуємо частину витрат на обладнання і на сцену. Плюс так само домовленості, що ми свого боку забезпечуємо такі біотуалети, наприклад, баки для сміття, тобто такі елементи, що власне є нашим внеском зі сторони громади міста. Хмельничанка Олена Попик оздоблює дерева у техніці ярнбомбінг, тобто їх обв'язує. Таким вуличним дизайном майстриня займається впродовж літа. За цей період у такий спосіб вона прикрасила 5 дерев. Усі вуличні арт-об'єкти ростуть у дворі будинку, що знаходиться на вулиці Володимирська, 65. Як проходить творчий процес оздоблення дерев, знає моя колега Ірина Хижа. Ярнбомбінг або в'язане графіті. Саме таким вуличним дизайном займається майстриня Олена Попик. Упродовж літа у дворі будинку, що знаходиться у центрі Хмельницького на вулиці Володимирська, 65, вона обв'язує дерева. Дерева прикрашають в Європі вже давно. Це так ніби парковий дизайн, сучасний парковий дизайн. І в Латвії, в Бельгії, в Вені. Очевидно, я вирішила, чому б нас в Хмельницькому таке не втілити в життя. Ярн – це пряжа, ну, а бомбінг – це бомбардування пряжа. Олена Попик каже, для оздоблення одного дерева їй треба 7-10 днів, щоб виготовити необхідну кількість елементів. І ще 2-3 дні, щоб обв'язати дерево. У процесі роботи майстриня експериментує. З окремих там квадратиків, кружечків, стрічок таких зібраних з окремих елементів можна в'язати просто стрічки. От повітряні петлі, а оце називається стрічкове мережево. От теж окремо в'яжемо такі гарні стрічки і потім підкладаємо голочкою, акуратно зшиваємо одне, друге, третє. От і виходить, або сюди, це вже я біля дерева міряю. Олена Попик каже, у кожній справі треба мати якісний інструмент. Для своєї діяльності вона використовує різнокольорові нитки, гачки, ножиці і сантиметрову стрічку. Також майстриня має набір голок, який підбирала самостійно. У мене є таких пару чарівних голок, як то кажу. Голка має бути товста. І от бачите, такий в неї кінчик, що вона дуже добре шиє. Ну, старі циганські наші іголки. Голка має бути товста з великим вушком.
тоді краще через краще шити, вона так і називається. Боже. Трикотажна голка. Вона має бути товста з тупим кінцем і товстим вушком. Окрім інструментів, для такої справи важлива кольорова гама. Кольорову гаму я підбираю від настрою. Але взагалі-то мають бути яскраві кольори, щоб їх було здалеку видно, щоб людина подивилася і сказала, світ прекрасний, гарний світ, гарний, і життя прекрасне. Олена Попок розповідає, в'язати навчилася з 8 років, з того часу не полишає улюбленої справи. В'язання взагалі – це такий творчий процес. Я забуваю про це на світі, коли я сідаю в'язати. Мене може щось там, я можу захворіти, мене може щось боліти. Але коли я сідаю в'язати, абсолютно все зникає. От є я, є мої нитки, є мій гачок або спіці, є гарний настрій. В'язання – це сила. Олена Попок за допомогою техніки ярнбомбінг оздобила 5 дерев у дворі будинку, що знаходиться на вулиці Володимирська. Попереду майстрині є нові творчі задуми у дворах Хмельницького. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. 10 днів залишилося до закінчення прийому робіт на конкурс іміджевого відео про місто. Конкурс організовано вперше з ініціативи Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Нагадаю, прийом робіт розпочався в травні. Начальник міського управління культури і туризму Артем Ромасюков каже, у положення про конкурс внесли зміни щодо уточнення теми, термінів і головних вимог до відео. Оргкомітетом даного конкурсу були внесені певні зміни до положення. Ми трошечки відтермінували усі терміни і заявки приймаємо до 10 вересня, після чого тиждень усі учасники і усі відео будуть проголосовані у онлайні, тобто на різноманітних ресурсах, це як і на сайті управління культури, так і на сторінці Фейсбуку управління культури і міської ради. Після чого вже журі виставить свої бали і, підсумовуючи бали від містян, користувачів соцмереж і журі, ми оберемо переможців. Умовою для перемоги є набрати не менше 60 сумарних балів. Призовий фонд складає для переможця 15 тисяч гривень і, відповідно, друге і третє місце – 12 і 10 тисяч гривень. Нагородження переможців конкурсу іміджевого відео про місто відбудеться під час святкування Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, традиційно святкують в останні вихідні вересня. Цього року це 29 і 30 вересня. У неділю 2 вересня гаряча вода в оселі Хмельничан подаватиметься з 6 години ранку до 12 вечора, розповів директор Хмельницьктеплокомуненерго Володимир Скалій. За його словами, змінити графік у цей день вирішили у зв'язку з урочистостями з нагоди Дня знань, що заплановані на 3 вересня. Нагадаю, зазвичай у вихідні дні в обласному центрі гаряча вода йде зранку з 6 до 11 години і ввечері з 18 до 24. Це остання інформація випуску. Більше новин дивіться вже о 17:00. Залишайтеся з нами.